Владо, вітаю вас. Вітаю вас. Ви зараз на Херсонщині. Розкажіть, будь ласка, що ви зараз навіть от біля води, я бачу позаду вас. Що зараз відбувається у місті і в регіоні? Вода продовжує прибувати. Цілі райони міста зараз знаходяться під водою. Чуєте, волонтери щойно приїхали і кажуть, що вода просто по чердаки в певних районах. Тобто ми підіймали вранці дрон і бачили це на власні очі. Тобто просто люди сидять на деревах, вони намагаються викупатись, тому що вода пробувала, наскільки я розумію, нерівномірно. Ось якщо бачите, волонтери врятували тваринку, ви бачите, ні? Так, ми бачимо. Ось волонтери врятували тварину. Люди врятують всіх, кого можуть, тварин, людей, дітей. Ситуація дуже... Дуже-дуже важка. Вода пробувала нерівномірно. Спочатку потрохи, і дуже багато людей подумали, що все буде ок, а після десь 5-6 вода почала дуже активно прибувати, і багато людей зараз просто заблоковані і не можуть виїхати без допомоги. Наскільки багато людей з вчорашнього дня евакуювалося, чи все ж таки, от ви кажете, нерівномірно прибувала вода, і, можливо, люди вирішили, ну, наш там район мине, ми залишаємося, а сьогодні вони вже розуміють, що от потрібно їхати. Дивіться, по кількості людей не можу вам підказати, тому що просто не знаю цієї кількості, не знаю цієї інформації. Але знаю, що зараз майже кожні там 3-5 хвилин, кожні 10 хвилин від'їжджають човни, від'їжджає спецтехніка, їдуть на район острів. І, наскільки я розумію, це район корабелів, намагається спасти якомога більше людей і тварин. Що з гуманітарною допомогою, чи створені, встигли вже створити більше центрів по наданню допомоги? І, власне, наскільки, знову ж таки, організована допомога ще людям, які от не можуть пересуватися, старші, маломобільні? Дивіться, на жаль, по гуманітарній допомозі не було дії інформації, не можу сказати, тому що дуже так спонтанно ми включилися. Ні, можливо, бачили просто от по дорозі, коли там працювали, що бачили? Я знаю, що дуже багато волонтерів, особисто моїх знайомих, вчора ще з вечора з усіх міст України рушали сюди, щоб допомагати якомога більшій кількості людей. Бачите, ось за моєю спиною ще привозять людей зараз на лодках. Тобто ці лодки, вони приїжджають буквально постійно. Тут дуже багато волонтерів інших. Ось, тому я думаю, що протягом дня буде все це організовано. І щоби і з гуманітаркою, і все інше. Тому що люди дуже оперативно зараз всі намагаються швидше сюди дістатися. Дякую, Владу. Дякую за інформацію, що розповіли. Влада Ліберова, фотографиня, вона зараз у Херсоні.